Привіт, люди. Зараз покажу, що в мене на вечерю. Це молода картошечка підігріта. Сосісочки з телятини. Огірок солений. Треба доїсти, бо скоро сезон почнеться новий. Тофу. Класне сочетання. Тофу. І сосиска. І хліб з висівками. Ну, так от. Ну, що хочу сказати. Всім смачного. Ви теж візьміть щось пожувати. Смачно. Тофу. Як хрустить. Пока.